Наступний проєкт рішення про внесення змін та доповнень до рішення Білоцерківської міської ради від 22 грудня 2016 року про бюджет міста Білоцерква на 2017 рік. Доповідає Терещук Світлана Григорівна. Будь ласка. Шановні депутати, за результатами казначейського звіту на 1 січня поточного року на рахунках міського бюджету маємо залишок коштів, які пропонуються до розподілу. Будь ласка, тиша. В цілому пропонується до розподілу 76 мільйонів 231,7 тисяч гривень. З них загальний фонд – це 3,232 мільйони гривень. І бюджет розвитку без 300 гривень – 73 мільйона. Куди пропонується направити кошти загального фонду міського бюджету? Перше. Головний розпорядник департамент ЖКХ – 2 мільйона на реалізацію програми «Безпечне місто Білоцерква». Наступне. 1 мільйон гривень на реалізацію заходів програми розвитку системи енергетичного менеджменту в Білій Церкві на 17-2020 роки. Третє. Відділу культури і туризму 150 тисяч на реалізацію заходів цільової програми розвитку туризму в Білій Церкві на виконання дизайн-коду. І 82 тисячі на установку та обслуговування охоронної сигналізації в двох наших нових амбулаторіях, які мають здатися в цьому році. Це на Ліванівського під другий центр і на Ліванівського це другий центр і перший центр в Гайку. І 73 мільйона без малого – це бюджет розвитку. Ми вам роздали сьогодні зраночку новий варіант розподілу по об'єктно бюджету розвитку. Це з урахуванням тих всіх пропозицій, які були на 2 лютого на комісійних комісіях. Уточнений, да, вибачте, уточнений варіант розподілу бюджету розвитку по об'єктно з урахуванням тих всіх правок, які прозвучали на засіданнях спільних комісій 7 лютого. Так. 2 мільйона на безпечне місце в цілому, і там в пропозиціях виписано, що 720 – це видатки капітальні, і вони мають бути передані в бюджет розвитку. Тому 2 мільйона 720 в бюджет розвитку, решта будуть тратитися по загальному фонду. Так, дякую за питання. Гейло Ігор Вікторович, включіть мікрофон, будь ласка. Пане Григорію, у мене питання по розділу 5, спорт, реконструкція спортивного зміна, мільйон. Це куди? По бюджету розвитку зараз Валерій Володимирович вам дасть коментарі. Я краще скажу. Справа в тому, що там трибуни, вони під відкритим небом. Плитка, і сьогодні вже плитка, відповідно, затікає вода. Тобто накриття, так? Да, це накриття для того, щоб не зруйнувати, бо скільки коштів. Там звертались учні, спортсмени, футболісти про освітлення, тоді рекомендація була вам. А, накриття і освітлення? Я питаюся, освітлення в... Валерій Володимирович попросив, це накриття і освітлення, так. Так, так, дякую, дякую. Так. Будь ласка, ще запитання. Оріховський Олександр Петрович. Перше, напевно, я хотів би уточнити відносно капремонту житлового фонду. На нього ми передбачаємо 400 тисяч. Якщо взяти для порівняння, ремонт міськвиконкому – 500 тисяч, на Павліченко – 14, ремонт приміщення – 500 тисяч. Алеї реконструкція – більше 6 мільйонів. Я хочу заакцентувати в першу чергу міський голова вам. Був випадок у нас уже з Шансом, був випадок з посілком, буде випадок з мешканцями міста. Це близько тисячі будинків. Ми зараз виділяємо всього 400 тисяч. Зрозуміло, що змінилось законодавство, що ми по якимось причинам не можемо виділяти. Но мешканців ніхто про це не інформує. І більшість депутатів, присутніх тут, не розуміють, що ми не можемо виділяти на ці кошти, на ці цілі кошти. Завтра вони прийдуть до начальників ЖЕКів, які смутно розуміють, чому не виділяються коштів, а післязавтра прийдуть до вас. Це раз, це перше питання. А друге, просили перед розглядом бюджет розвитку на цей рік, щоб дали аналіз
використання 17-го року. 16-го, я вибачаюся. Дали, так? У вас матеріали є, так. Да. Якщо дозволите, бо це... Ну, такі... мешканців не буде... Я розумію, це такі... Одна фраза. Цікавити, в якому стані та алейка, коли в нього капає на голову, або квазфікальна каналізація на весь будинок западає. Дякую. Да, дякую. Якщо дозволите, це ну, не питання Світлани Григорівни, Гнатюк Валерій Володимирович, заступник, відповість це на це питання. Це не питання Гнатюка, це питання профільного заступника або начальника управління. Ну, дозвольте Гнатюку Валерію Володимировичу відповісти на це питання. Гнатюк відповідає всім питанням. Проголосуємо. Вот. Регламент. Добре. Що? Як проголосуєте, Василь Петрович, так і буде. Ви голосуєте за заступників. Як проголосуєте, так і буде. Оставте заступником одного чоловіка. Василь Петрович, як проголосуєте, це голосує, ви голосуєте. Скільки заступників міського голови має бути? І скільки їх залишати? Це ваше право, будь ласка. Залиште одного, буде один. Балас, будь ласка, Юрій Миколаївич. В додачу до Олександра Петровича Оріховського, на прецесійній комісії я задавав запитання про 300 тисяч. Ну, я не знаю, де 400 вже, 400 тисяч. Я хочу сказати, що таке житловий фонд. От у нас багато питань, які ми розглядаємо, ну, дуже важливі. Сьогодні ми знаходимося тут, а у нас Томилівська 50 повністю без освітлення. У нас на сьогоднішній день не передані мережі. На прокладання додаткових кабелів або підсилення також не врахована ні копійка коштів. Ну, я розумію, департамент готує ці документи, але яким ми не зможемо виділити ті кошти, поки не определимося, чиї це мережі. Це зрозуміло. Та надавали в департамент пропозиції. Значить, ви надавали по кабелям цим пропозиції? Ну, ви з 2006 року подаються дана інформація по даних кабелях. Я хотів би всім зауважити. Зараз змінилось законодавство. Це правда, Олександр Петрович. Але і ще є плюс в цьому. Тобто, враховуючи перевиконання бюджету, ми зможемо робити перерозподіл щоквартально. І не треба буде чекати півроку. Зараз дуже багато робіт, як перекладка кабеля, наприклад, і так далі. Ми просто не в змозі виконувати їх на сьогоднішній день в зв'язку з погодними умовами. Тому, я ще раз кажу, зауваження, пропозиції і так далі, я переконаний, що буде перевиконання і в квітні місяці, на початку квітня місяця. Якщо будуть такі гострі питання, ми зможемо включити фінансування таких об'єктів, які потрібно робити. Да. Геннадій Анатолійович, я... Джегур Геннадій Васильович, будь ласка. Дозвольте, будь ласка, кілька запитань для того, щоб всі зрозуміли про обсяг фінансування на управління охорони здоров'я, зокрема на придбання обладнання. Яке це конкретне обладнання? Чому? Тому що ми неодноразово звертали увагу депутатського корпусу для того, щоб для наших лікарняних закладів закупити нове ефективне обладнання. Розкажіть, будь ласка, конкретно, які суми, тобто ми суми бачимо, на яке обладнання виділяється ці суми. Дякую. Коли формувався бюджет, Геннадій Васильович, це були враховані пропозиції управління охорони здоров'я. Так само управління освіти. Всі управління надавали свої пропозиції. На цій підставі формувався бюджет розвитку. Крім того, в мене є запевнення депутатів облради, що на ті медичні центри, ремонт яких ми закінчили в цьому році, буде надаватися, тобто, обладнання з коштів обласного бюджету. В тому числі мається на увазі. А? Але питання, дивіться, ніхто не проти голосувати за ці цифри, розуміючи, це дуже важливе питання. Я хотів просто почути, на конкретно яке обладнання ми будемо в цьому році виділяти кошти. Король Андрій Петрович, да, будь ласка. Я підтримую Геннадія Васильовича, тому що ви знаєте, що медицина у нас зараз також кричуща ситуація, як в принципі і по всім галузям. Я просив би, коли з'явиться у нас звідпустки начальник управління, щоб він надав і
мені, і Геннадію Васильовичу, тому що і в Гайку ми відкриваємо нову амбулаторію. Ми хотіли так бачити, чи передбачено в тому самому Гайку, щоб і що там буде. Дякую. Я хотів би зауважити, що на сьогоднішній день, ви розумієте, роботи по реконструкції будівництва, це треба виготовити проектно-кошторисну документацію, пройти експертизу. Так, і це все довго. Тому роботи по капітальному будівництву і ремонту ми вкладемо зараз. А от в минулому році, Геннадій Васильович, вже в другій половині року, за вашою пропозицією, в тому числі, коли, скажімо, виділили кошти на придбання УЗІ-апарату, через місяць він був в лікарні. Це набагато швидше. Тому є пропозиція, і це нормальна абсолютно пропозиція, що при перерозподілі коштів, тобто закупити обладнання, це набагато швидше, ніж виділити кошти і зробити тому в першу чергу. З приводу обладнання. Коли робився бюджетний запит управління охорони здоров'я на 2018 рік, вірте мені, те, що потрібно лікарням, бралося відверто з того, що спроможні сьогодні міста максимум 15% проблем. Ми маємо розуміти ще те, що зараз іде реформування охорони здоров'я. В першу чергу ми звертаємо увагу на первинну лампу, це на амбулаторію оснащення. І в другу чергу ми будемо звертати увагу на вторинку. Це стаціонарні відділення і лікарні. На сьогодні Київською обласною радою, департаментом Міністерства охорони здоров'я був прийнятий поданий проект по створенню госпітальних округів Київської області. Ми одна із єдиних областей, до яких не було взагалі ніяких претензій. Дійсно, на сьогодні по проекту, щоб створити лікарні інтенсивного лікування другого рівня, яка планується тут, у місті Біля Церква, мають виділятися шалені кошти. По приблизним підрахункам на сьогодні це має бути, щоб відкрити сучасне відділення невідкладної допомоги до 800 мільйонів. Тому ми входимо з пропозицією до уряду, що, шановні, коли ви пропонуєте програму реорганізації медичних структур, будь ласка, профінансуйте ці реформи. Тому що ні одне місто, ні один обласний бюджет їх на сьогодні не потягне. Друге питання, яке сьогодні хвилює медицину міста. Ми всі знаємо, що проходить так звана реформа по референтним цінам. Що таке референтні ціни? Це коли людина з рецептом приходить з виписаним рецептом в аптеку і має держава відшкодувати кошти за цей рецепт. Для того, щоб не порушити механізм і не зірвати роботу лікарів і пацієнти отримали вчасно ліки, в першу чергу, що нам необхідно, забезпечити лікарів первинної ланки самим елементарним комп'ютером. Бо без нього працювати нічого не зможе. До бюджетного запиту на 2017 рік включені та апаратура, яка вкрай необхідна для лікарів. Це аналізатори в лабораторії, це ті самі дефібрилятори в кардіологічному відділенні, які вкрай необхідні, щоб надати невідкладну допомогу. В плані закуплення рентгенапаратів, які необхідні сьогодні нові, ми не можемо ми можемо зробити бюджетний запит, але чи спроможне сьогодні місто закупити в тій достатній кількості, яке необхідне для нас? Ну, 800 мільйонів ми, на жаль, поки не можемо. Так, будь ласка, Сергій Іванович. Мартинюк Сергій Іванович, депутат ППО КРОП. Світлана Георгіївна, у мене питання стосується культури міста. Справа в тому, що ні хлібом єдиним, кажуть, жива людина. У нас в бюджеті розвитку закладено
на культуру, як завжди, не те, що остаточне, а, мабуть, саме остання сума – це 490 тисяч гривень. Це включаючи те, що сюди закладено ремонт трьох шкіл – першої музичної, третьої музичної і п'ятої музичної школи. В прошлому році проголосували про розробку проєктів на ці три школи, на ремонт цих трьох шкіл. І питання, яка там сума виділена? Бо тут виходить так, на ремонт трьох шкіл всього 230 тисяч на ремонт трьох шкіл. Тобто ж на кожну школу виходить по 70, може по 75 тисяч гривень на ремонт. Тобто ж, ну, при сьогоднішніх цінах це зрозуміло. Просто несуразиться. Мені приємно, що 100 тисяч закладено на ремонт органного залу, слава Богу, от, дійшли до цього. І крім того, на останній сторінці тут є 160 тисяч на придбання комп'ютерної техніки на відділ культури. І тут комп'ютерна техніка і придбання літератури. У мене питання таке, чи можливо буде додати, я розумію, що зараз закладається просто як, ну, якби строчки, а потім при розподілі, ну, якщо перевиконання буде, то можливо там будуть додаткові якісь кошти. Чи можемо ми так, ну, передбачати те, що ми туди додамо грошей? Можна передбачати, тому що за результатами першого квартала я бачу, так позитивно дивлюся на виконання доходів, і у нас буде перевиконання, яке можна буде направити на цю мету. Геннадій Анатолійович, якщо буде ваша ласка, я б хотів, щоб ми все-таки передбачили туди додати. Це якщо буде ваша ласка голосувати. Ні, ну я-то тільки за. Надіюсь, що і депутати міста теж підтримують. Да. Так, депутат Кошин, будь ласка. Вадим Кошин, «Свобода». У мене є кілька запитань, можу їх поставити зразу чи почергово по відповідям як краще? Ну, давайте будемо записувати, якщо у вас багато. Ну, в мене небагато. Кілька разів вже піднімалося питання партисипативного бюджету, тобто бюджету участі громадян у бюджеті. Міський голова і влада обіцяли 10% громаді. Чи були враховані у проєкті такі? Не 10, ми казали, не більше 5%. Чи взагалі були враховані? Да. Угу. Значить, так. Положення про громадський бюджет розроблено, воно вами затверджено. На наступну сесію виноситься програма, в якій буде виписано механізм реалізації цього громадського бюджету. І я так думаю, що перші цифри, які ми зможемо закласти в бюджеті як громадський бюджет, це буде вже 18-й рік. Так, крім того, буквально на минулій неділі у мене була зустріч. Є така польсько-українська фундація, яка розробляла саме програмне забезпечення і, тобто, впроваджувала саме партисипативний бюджет в Польщі, і в них вже є досвід впровадження його в Україні, в українських містах. Ну, на жаль, вони пішли з західних міст, але ми зараз з ними співпрацюємо, і найближчим часом, я гадаю, що вже буде конкурс на проекти, тобто, ну, цей процес ми запустимо. Дякую. Так. На програму підтримки ОСББ виділено всього-навсього 500 тисяч гривень. У нас є більше 150 ОСББ, якщо поділити, то це буде мізерна сума на кожне ОСББ. То фракція «Свобода» може направити свої 1 200 000 на виконання цієї програми, якщо… Це добре, звичайно, але ваші пропозиції… А? Ще одне ОСББ нема сиділа. Да. Зрозумійте, зараз, ні, зараз, будь ласка, Валерій Володимирович, значить дивіться, по ОСББ, так само, зараз якісь роботи виконувати надзвичайно складно. Будуть заявки від ОСББ, звичайно, ми можемо робити перерозподіл на кожній сесії. На кожній сесії, тобто кожний місяць. Відповідно, при надходженні заявок будемо робити перерозподіл і додавати. Але якщо ОСББ готово йти на співфінансування, готово йти по кредитам, утеплення і так далі, значить я переконаний, що ми з вами обов'язково маємо допомогти таким, скажімо, об'єднанням співвласників будинку. Так що будемо робити перерозподіл, і, звичайно, кожний місяць ми можемо. При надходженні заявки, от надійшла заявка, і буквально в цей місяць
місяць сесії, ми можемо зразу виділяти кошти. Зразу. Тільки, будь ласка, 150 ОСББ, давайте заявки, буде 150, буде 150 заявок, будемо шукати кошти. І останнє, можна. Пропозиції «Свободи», які подаються протягом цього року, послухайте, не включаються в бюджет розвитку. А от ті 200 тисяч, які пропонувалися, на жаль... Ще раз, будь ласка. Я кажу, пропозиції «Свободи», які подаються протягом року, не включаються в бюджет розвитку, на жаль. А 200 тисяч, які пропонувалися кожному депутату, не включили пропозицію Олександра Хазєєва. Вони свої пропозиції надавав. Скажіть, будь ласка, ви за бюджет розвитку 16-го року ви голосували? При чому тут залежить? Ні, ну ще раз кажу, ну як не залежить? Ви не голосуєте. Ми надаємо свої пропозиції до 17-го року. Ви даєте свої пропозиції. Як ми можемо голосувати за ті пропозиції, які ви не включаєте? Ви даєте свої пропозиції і за них не голосуєте. Ну це якось, тобто не логічно. Ми надавали протягом 16-го року цілий ряд пропозицій, і в 17-му році не включено. Добре. Будь ласка, ще раз кажу, голосуйте. Голосуйте, ми обов'язково включимо пропозиції. Так, Сербін, все, да, дайте, ну. У нас не так багато жінок, да. Сербін, будь ласка. 8 березня, як Сербін, свято відміняється або буде відмінено. Мене просто дивує таке питання. У бюджеті розвитку на будівництво пішохідної доріжки вздовж річки Русь, лівий берег, від бази відпочинку в районі виділено 1 мільйон 495 тисяч. Проте на об'їзну дорогу, яке не раз піднімалося це питання, і майже на кожній сесії, і 28 січня, Геннадій Анатолійович, коли були представники вулиць Селянської, там Таращанської, все, виділено всього 100 тисяч. Я... Зараз виділяти гроші. Так, без, я слухаю без вас. Виділяти гроші, не маючи проект, ну зараз. Це просто заморозити зараз ці гроші, розумієте? Тому зараз закладено ще раз гроші. Гроші на проєктування, будуть гроші на проєктування, буде перерозподіл. Щоб ми з вами розуміли прекрасно, ця дорога – це не 1 мільйон, не 2 мільйони. І там ми будемо просити допомогу депутатів обласної ради по співфінансуванню. Тому що орієнтовна вартість цієї дороги, ну, мінімум 15-17 мільйонів менше точно не буде. Розумієте? Добре. От, тому зараз закладені гроші зараз на проєктування, буде проєкт. Ми його будемо подавати на обласну раду і, відповідно, разом з вами будемо приймати рішення про співфінансування. Якщо ми зараз виділимо, хоч, вибачте мене, 30 мільйонів на цю дорогу, але не маючи проєкту, ну вони просто будуть лежати. Да, ну, але мене просто дивує, чому 1,5 мільйона виділяється на пішохідну доріжку? Ну що це така необхідність для міста? Ну, повірте, над берегом річки люди, це рекреаційна зона, тисячами люди виходять, вибачте мене, коли це і навіть взимку зараз. Все місто виходить до річки на відпочинок. Та все місто не виходить. Ну, все як? Місто не виходить. Ну, не... Я не погоджуюся з вами. Зрозумійте, да. Вовкотруб Володимир Григорович, да. Шановні колеги, шановний Геннадій Анатолійович, Світлана Григорівна, ну ви знаєте, що до нас усіх, до депутатів багато звертаються батьків шкіл про те, що дуже багато там, ну, здай на клас, здай на школу, здай, такі були питання задають, да? Через то я повністю поділяю стурбованість нашого колеги Юрія Федоровича Петрика, який на постійних комісіях предсесійних піднімав це питання, що звертався до нас, приділіть більше уваги школі. У мене таке прохання. Школа 22, туалети, і душові кабіни в спортивному залі. Цей, мабуть, зал найбільше завантажений, який сьогодні в місті є, дітьми. Там проходять і змагання, і тренування, і він просто знаходиться сьогодні в жахливому стані. Друге. 17-та школа Заріччя, обмостка. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що легше профілактувати, чим потім ліквідувати. Там повністю по фундаменту всієї школи треба повністю зробити відмостку. Тому що ми будемо більше далі кошти витрачати на те, щоб проводити ремонти. І третє, Геннадій Анатолійович, саме основне – це звертаюсь до вас як випускника школи номер 9, випускником якої також я являюся. І в нас є частина депутатів, які також її закінчили. Через 3 роки ця школа буде відмічати свій 50-літній юбілей. От ми з вами прийдемо в актовий зал, а там
нам буде стидно з вами. От є пропозиція така, що давайте, можливо, в цьому році, можливо, дійсно візьмемо якийсь перспективний план, але наведемо до 50-ліття школи, зробимо там нормальний актовий зал і вхід до цього актового залу. Дякую. Дивіться, що до 9-ї школи в цьому році... Кожне весні хочемо на 22-ї школи, так? Ні-ні, в цьому... Да. Так. Да. Ні. Ну, послухайте, дивіться ще раз. Да. На 9-ту школу в цьому бюджеті вже виділяються кошти, здається, на ремонт туалетів. Ще раз кажу, скажімо, от мостка і от ваші зауваження. Ці проекти не такі великі, їх швидко роблять. Будь ласка, Юрій Федорович, я переконаний, що в квітні місяці, ну, ще в березні місяці, тобто в нього була список пропозицій по навчальних закладах і дошкільних набагато більше. Ну, зараз ми виходимо з певної суми. Але список цей в нього дуже великий, це да. І тому, звичайно, в обов'язковому порядку при голосуванні за бюджет при виконанні вже в квітні місяці, ми такі проекти будемо врахувати. Дякую, Геннадій. Так, Юрій Федорович, да. Во, все, да. Петрик Юрій Федорович. Шановні тут дуже колеги. Багато з 9-ї школи, да. Депутатську групу можна. Да. Так, шановні колеги, увага, час увага. Від засідання депутатської комісії до сьогоднішнього засідання сесії. Справді, приходили депутати і казали, що прийняли рішення направити кошти на своє виконання своїх депутатських повноважень на ремонт загальноосвітніх навчальних закладів. Я єдине прощу, щоб визначалися швидше, і коли буде підписуватися уже не проект, а рішення з даного питання, щоб вони війшли в додаток, відповідний код. Добре, дякую. Так. Бабенко Володимир, будь ласка. Я хочу звернути колег депутатів і міського голови, що амбулаторія на ВАК, можна мені... Володимир, зробіть зауваження, будь ласка, Гнатюку. Да. Гнатюку зауваження зробіть. Він постійно порушує регламент, він не депутат. Послухайте. Його викликав депутат обласної ради, він не міг не відповісти. Тихенько, будь ласка. Значить, зробіть зауваження Гнатюку, тому що, згідно, значить, регламенту міської ради, ви йому маєте надавати слово, якщо ми проголосуємо. Поки він хай пересяде і тут не умнічає. Речі ви вже сказали, так. Значить, я хочу звернути, увагу Гнатюка, Дикого і колег депутатів, що в адмінкомплексі ВАК, значить, там буде у нас амбулаторія. І, значить, ви розумієте, що мікрорайон Гайок, він трошки удалений від цієї амбулаторії. Мається на увазі що? Зараз, якщо ви туди проїдете, то ви зрозумієте, як оті жінки з колясками, значить, і люди похилого віку, туди пройдуть до цієї амбулаторії. Вони не зможуть пройти, там ні тротуарів, нічого нема. А ми кажемо, що нам треба набережну зробити. Також ми можемо на Томилівську поїхати і подивитися, як ходять наші жінки з колясками і пенсіонери. Вони не дійдуть до цієї набережної, щоб погуляти по набережній. Там нема по чому ходити. Тому моя пропозиція така, що переглянути, може цієї набережної забрати у цьому році, а зробити в Гайку і на Томилівській. Ще в мене пропозиція така. Значить, там виділялися кошти в прошлому році по програмі «Безпечне місто». І були закуплені на тролейбусному управлінні відеокамери для відеоспостереження. Якби вони були встановлені вчасно, то, може, менше в нашому місті було спалених машин, крадіжок машин і таке інше, тому що поліція могла наглядати. Вони лежать на складі в тролейбусному управлінні вже майже рік, підкреслюю. То, що зараз кошти виділені, але чому ми в тому році отак камери купили і не повісили? Це питання про ефективність використання бюджетних коштів. Значить, і наступне. Значить, ми проголосували, якщо ви помните, значить, міська рада прийняла рішення, учасники бойових дій, жителі міста Біла Церква, ми говорили, по 1000 гривень до Дня Незалежності, наприклад, так, які мають Білоцерківську прописку. Перше, чи включена ця позиція? Друге, якщо не вистачає коштів, значить, я закликаю всіх депутатів, значить, коли буде у нас перевиконання, значить, подивитися, скільки не вистачає і доповнити. Дякую. Значить, по тих коштах для учасників АТО ви вже проголосували, ці гроші вже давно включені.
От, ремонт, от, ви просто будьте уважні. Вулиця Томилівська, будинок, прибудинкова територія, 50/1, 50/2. Так само буде робитись по всьому місту, і Гайок. І не тільки, і, вибачте мене, і Таращанський, і Піщаний. Пропозиції рівномірно включені по всьому місту. Тут все є. От, так що, Кошляк, будь ласка, Юрій Миколаївич. Депутат Кошляк, БПП. Шановні колеги, Анатолійович, на протязі прошлого року я звертався неодноразово. І коли було призначення Настіної Ольги Іванівни на посаду профільного заступника, я до неї також підходив і звертався з такою пропозицією. Значить, відкриття дитячого цілодобового травмпункту з покупкою відповідного обладнання. Ми знаємо, що нас немає в місті, в 2000 місті немає дитячого травмпункту. Діти, мами з дітьми ходять туди-сюди, шукають, як це їм все зробити. О, я думаю, що в цьому році нам потрібно, я не говорю, що за першому півріччі, але в цьому році нам потрібно це зробити і відкрити. Дякую. Он Бігар і Наталія Володимирівна надасть вам відповідь з цього питання. Будь ласка. Обласна лікарня, яка знаходиться на нашій території, це обласна. В цьому році було закуплено новий рентгеноапарат, який має все на протязі місяця до лікарні. Його встановлять, тому що раніше там був зламаний рентгенапарат, і взагалі на сьогодні не можна отримати рентгенологічної ніякої допомоги. Він встановлюється. Ремонтується рентгенапарат. Ми шукаємо зараз майстрів, які можуть відремонтувати рентгенапарат, який зараз не працює. При цьому ми закладуємо на 2017 рік кошти на ремонт, капітальний ремонт приміщення, де можна обладнати цей рентгенапарат. І до кінця, я гадаю, що найближчим часом, до кінця 2017 року травмпункт дитячої обласної лікарні працювати буде. Ви скажіть, будь ласка, він тоді, наші мешканці, мами, будуть напряму йти в обласний, чи вони будуть спочатку в поліклініку? Знаєте, а яка різниця? Треба трошки диференціювати. Є назва закладу медичного, але тут в цьому закладі обслуговуються всі діти нашого міста, плюс ще додаються райони, які найближчі населені і відносяться до нас. І в першу чергу, що буде вона обласним закладом, міським, міжрегіональним, міжвідомчим. Діти як обслуговувались, так і будуть надалі обслуговуватися. Дякую. Да, дякую. Так, будь ласка, Дашкевич. А, Гончар Анатолій Анатолійович, будь ласка. А, дякую. Ну, багато рук, ну вибачте. Да. Давайте після Гончара Панасова включите, будь ласка. Гончар, включіть, будь ласка. Включила. Дякую. Анатолій Гончар, 37-й виборчий округ. Я розумію, що бюджет досить якби обмежений на сьогоднішній момент, і не всі були пропозиції, які мною подані, включені в проект розвитку, зокрема, прибудинкова територія на Студентському 6-7 і дитячий майданчик на Кримського 8. Також в минулому році була ситуація в тому, що були виділені гроші на закінчення освіти, але вони не були освоєні, і в цьому році взагалі цей пункт випав із бюджету розвитку, хоча говорили, що його в цьому році зроблять. Ну, зараз ще довга ніч і короткий день, тому там темно, це край міста, я прошу звернути увагу на це. По освітленню гроші є. Гроші є, і вони буде робитися освітлення, це те, якраз якщо можна робити зимою. Ще друге питання у вас. Ну, я говорив про хочу сказати ще два важливих акценти. Це те, що в минулому році я говорив, для того, щоб наше місто розвивалось, ми повинні розвивати підприємницький і туристичний потенціал нашого міста. В даному випадку в нашому бюджеті передбачено на туристичну програму 150 тисяч гривень, вірніше 50, і на підтримку підприємництва 150 при заявлених 600 тисяч. Хоча
цю цифру можна збільшувати. Кожен підприємець сьогодні приносить бюджет міста більше, ніж 15 тисяч гривень в рік. Тому ми повинні все робити для того, щоб підприємцям було комфортно, щоб вони відчували турботу про себе. І саме це можна зробити через програму підтримки і розвитку підприємництва. Тому я бачу, що ці питання були профінансовані по залишковому принципу. Прошу в наступних перерозподілах збільшити ці цифри на фінансування. Дякую. Добре, дякую. Панасов, будь ласка, включіть мікрофон. Шановний Геннадій Анатолійович, маємо сьогодні таку тяжку зиму. Прохання і якесь таке бачення того, що маючи сьогодні такі багатоповерхівки, які не утеплені, фасади, ми сьогодні створюємо у ОСББ маса програм. Треба якомога більше залучати кошти місця для цих програм, тому що це сьогодні таке питання, яке, від якого ми нікуди не відійдемо. Це і наші мешканці, і це економія газу, це і державна програма, і міська програма. Тому наголошую на тому, що якомога більше працювати в цьому напрямку. Ну, в нас є відділ зараз енергоаудиту вже створений. Он Кирило Томляк зараз, мій радник, працює тільки виключно в цьому напрямку. Знову таки, і ведеться робота СББ, будуть заявки, разом з вами будемо переглядати, виділяти кошти. Це невеликі кошти, там по 100, по 200 тисяч фінансування. Так, ще нікого. А, Дашкевич Микола Володимирович. Дашкевич, включіть мікрофон, будь ласка. Шановний Геннадій Анатолійович, шановна Світлана Григорівна, шановні колеги, довожу до вашого відома, що сьогодні закінчується ремонт в урологічному відділенні Сімашко за рахунок спонсорських коштів з Німеччини і за рахунок фірми «Маршалок». Сьогодні ми плануємо до травня місяця зробити другий блок, інсультний блок на 12-му поверсі, тому що те, що зроблено було в тому році, дуже мало місця, всього-навсього на 6 чоловік. Сьогодні ми плануємо в травні місяці зробити також іще на 6 чоловік. Велике прохання до вас, до колег-депутатів, коли появляться гроші у бюджету розвитку, там необхідно, щоб наситити медичним обладнанням 650 тисяч. Це було так, що, наприклад, ремонт робиться за рахунок німецьких коштів, а обладнання за рахунок бюджету розвитку. Дякую, Микола Володимирович. Це питання до того обладнання. Ну, обладнання купується набагато швидше, ніж робляться такі капітальні видатки. Тому будуть пропозиції. Так, Гейло Юрій Вікторович, будь ласка. Шановні депутати, прошу включити пропозицію мою з моїх коштів депутатських, виділені кошти для обмостки 17 школи. Підтримує мене Поляруш, депутат, і Петрик Юрій Федорович. Так, а ваша пропозиція була включена? На 100 в мене. А? На 100. Тобто, стоп. Тоді треба зараз... Валерій Володимирович допише, потім... Не було ваших пропозицій. Дозволите, пане Володимирович? Так. Валерій Володимирович, я прошу... Зараз виникло питання, так. Шановний депутат. Сформовані, я можу назвати, кого не враховані, але будуть враховані. Тих матеріалів, які вам роздані. Тому що сформовані вже вони за результатом спільних комісій. Вчора ще надійшли декілька пропозицій. Пропозиції пані Олійник будуть враховані. Вони датовані на її 8 числом. Пані Олійник будуть враховані в капітальний ремонт тротуару в розділі тротуари. Пана Бабенко Олександра Миколайовича буде враховано в розділі дитячі майданчики, але ми знімемо 200 тисяч із ремонту доріг, що треба щось міняти. Так. Пану Кошеля врахована вулиця Чехословацька, але він пріоритетак, те, що мені ввечері вчора надіслали ви, тут лічильник, то ви, будь ласка, маєте визначитися, або робимо дорогу, або лічильник. На цих 200 тисяч, так? І не враховано ще пана Підібригори, там, скоріше всього, буде житловий фонд,
скоріше всього, житловий фонд. Також заберемо з ремонту доріг, перекинемо на житловий фонд. Добре. Ну, а чому тут проблема? А тепер, що стосується те, що зараз з голосу кажуть Ігор Вікторович. Всі пропозиції, які були надані в письмовому вигляді, враховані. Тому, якщо є пропозиція поставити майданчик, то тоді забираємо з освітлення вашого. Майданчик. З майданчика забираємо? З якого майданчика? Ну, з того, що він предложив. А в нього майданчика немає. У нього освітлення. Освітлення і майданчик. Ви написали освітлення 100 тисяч, а 100 залишається, мене. 100 тисяч написано. Ну, а 100 на обмостку кинде туди. Ще раз, що забрати? 100 ви написали на освітлення в цьому бюджеті. От написано, за 100 тисяч. Так. А 100 на обмостку. Ну, нагадую вам, що у вас там ще була прибудинкова територія. Була усього. Ні, дивіться, от дві заяви від пана Гейла. Вулиця Леванівська, 57. Дитячий майданчик. Вам же сказали. Підпало. Шановні депутати, ви... Руслан, ще буде перерозподіл. Ви зможете зараз мостку робити, ми не зможемо. Ну, враховуючи... Ми майданчик і не зможемо. І майданчик не зможемо робити. Сьогодні проголосувати, щоб ми знали, що забирати. Все. Зрозуміло. Так. Що? Враховані. Враховані. Я вважаю... Вони надійшли. Це 100 тисяч. Так, Олександр Петрович, будь ласка. Дякую, Геннадій. На освіту, щоб... Геннадій Анатолійович, звучали такі речі, що обмежений бюджет. Бюджет не обмежений. 2 роки поспіль у нас бюджет розвитку доволі серйозний. В чому зараз виникає проблема в залі? Тому що на кожного депутата виділили, чи не знаю, якими там кулуарними домовленостями, по 200 тисяч. Ми сидимо на прийомах кожен тиждень і приходять люди зі своїми проблемами. І, скажімо так, я теж подав 4 позиції, визначив самі ключові, але була включена одна об'єктивна, бо це на цю суму. Я дайте мені 2 слова закінчу. І знову ж таки хочу ще раз повернутися до того питання, на яке вам акцентував. Ремонт, капітальний ремонт житлового фонду. В засобах масової інформації, при необхідності чи при можливості зараз людям доповісти, що виділяти кошти на капітальний ремонт житлових будинків, ми не в змозі, згідно законодавства. Тому що прийдуть до начальників ЖЕКи, прийдуть до депутатів, і це буде велика проблема. Якщо вже пішов такий переділ, от я переговорив з Валерієм Володимировичем, в мене 100 метрів яма, яку зараз асфальтувати потрібно. І потрібно поставити хоч 4 стовби на пішохідній дорожці. Оце перві по пріоритетам я виставляв в своїх пропозиціях. Зараз в мене тільки на яму там вистачило коштів. Прошу врахувати і світло там від будинку Турчинінова 14 до Січневого 35 і заасфальтувати між будинками одну яму. Анатолій Васильович, по освітленню запишіть, будь ласка. Є пропозиція, як я письмово це подавав. Так. Але, як ви кажете, кулуарні домовленості, це ніякі не кулуарні домовленості, це була пропозиція ще на минулому році. Але, враховуючи, що ми будемо перерозподіл, так само, тут спільно, значить, відповідно від тих грошей, які ми будемо, скажімо, перерозподіляти від перевиконання бюджету, значить, ми візьмемо, чи далі при перерозподілі, чи по 50, чи по 100, буде... Якається, слава Богу, чи по 200 знову, і знову депутати зможуть надати при перерозподілі кошти знову пропозиції. І це буде нормально і, як кажеться, справедливо для всіх. Приймається? Приймається. Одна фраза. Ви, коли доповідали про охорону здоров'я, ви правильно сказали, що потрібно розробити проект, пройти експертизу. Якщо ці пропозиції нададуться в середині літа, то виконувати роботу знову восени будемо. Олександр Петрович, початок квітня ми будемо робити перерозподіл. Тому що зараз змінили законодавство. І це вже не всередині літа. Ми можемо робити його через 3 місяці. Перший квартал. Початок квітня. Запаскін, будь ласка, Романович. Я хотів би підняти питання по роботі з фондом Держенергоефективності. Дивитись, зараз кожного зачіпають і платіжки за опалення, які надходять до мешканців Білої Церкви.
У прошлому році фонд енергоефективності інвестував у термомодернізацію більше 900 мільйонів гривень. Біла церква в цьому прийняла лише участь одним ЖБК «Щинник». Йому відшкодували частину в розмірі 60% утеплення фасадів. Чому така ситуація склалася у Білій церкві, що за 2016 рік лише один ЖБК подав таку заявку? Чому в інших містах – Луцьку, Житомирі, Дніпропетровську – левова сума цих коштів надійшла? Тому що там міська влада підтримує і частково відшкодовує ці кошти. У мене таке питання. В якої програмі, на яку суму передбачено на 2017, будь ласка, не заважайте, в якій програмі, на яку суму передбачено відшкодування частково цих кредитів, якщо мешканці Білої церкви, а я впевнений, після тих сум, які надходять їм за опалення, вони будуть дуже зацікавлені в тому, щоб провести утеплення. Так от, яка програма це передбачає відшкодування і на яку суму? На 2017 рік. Чому? Тому що через фонд держенергоефективності передбачено більше 1 мільярда на цей рік. І якщо ми будемо таким чином приймати ту участь, ну, вибачте, це дуже погано. І це не тому, що мешканці Білої церкви не хочуть займатися утепленням. Це тому, що невизначеність умов фінансування, співфінансування міської влади. Дякую. Дякую. У нас прийнята програма підтримки ОСББ, у нас прийнята програма енергоефективності, у нас створений відділ. І всі необхідні, до речі, коли на моєму заслуховуванні перед керівництвом області я докладав по ті заходи, які ми, програми, які ми прийняли по саме енергоефективності, то в нас через 2,5 неділі тут буде нарада обласного значення, будуть всі мери міст і так далі, тобто Білу церкву зараз будуть, так, на жаль, ми не дотягуємо до Луцька і так далі, але щодо програм розробки і роботи, і зараз ми закладаємо 1 мільйон гривень саме для проведення енергоаудиту приміщень, і саме тут буде відбуватись нарада з енергоефективності, ну і ми будемо ділитись досвідом з того, що ми зробили. Знову таки, ще раз наголошую, якщо це буде стосуватись об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, ми, ще раз кажу, кожний місяць можемо оперативно реагувати. Єдине, щоб в першу чергу заявки подали власники ОСББ. І ми з вами зразу зможемо оперативно реагувати, оперативно виділяти кошти для того, щоб дійсно це проблема номер один на сьогоднішній день. Енергоефективність, витрати, платіжки. Так, це правда. Ще є питання. Будь ласка. Ми вивчимо ваші пропозиції, протокол запитання. Послухайте, це на... Це на СББ. Це комунальних підприємств. Добре. Так, Мазуревич, будь ласка, Дмитро Володимирович, надайте слово. Геннадій Анатолійович, прошу зробити перерозподіл з мого фонду. Так. 65 забрати на LED освітлення. 65. Ви вже все, так? Да? Так. Тоді все. Значить, я ставлю на голосування з змінами ті, що надав Гейло Ігор Вікторович, а також Мазуревич Дмитро Володимирович і Оріховський Олександр Петрович. Я ставлю дане питання на голосування. За 33, утримались 5, не голосували 1. Поіменно, будь ласка. Не голосував. Кошель утримався. Олійник. Ну, от як тоді ваші пропозиції зараз включати? Ладно, все. Питання закрили. Наступний проєкт рішення. Дякую. Наступний проєкт рішення про... Перерва? Так.
Так, все. Все, спокійно, будь ласка. Шановні депутати, пройшло 2 години. Працюємо вже 2 години. Перерву ми оголошуємо чи ні? Чи працюємо далі? Давайте проголосуємо, хто за те? Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб зараз оголосити перерву, прошу голосувати. Хто за те, щоб зараз оголосити перерву, прошу голосувати. Скільки? 15 хвилин. 15 хвилин. Хто за те, щоб об'явити зараз перерву на 15 хвилин, прошу голосувати. За, проти утримались 2. Ну, сенсу передивлятися вам. Будь ласка, перерва на 15 хвилин. Шановні депутати, увага, переходимо до наступного питання про використання орендної плати та плати за суборенду об'єктів міської комунальної власності. Доповідає Новогребельська Інна Володимирівна, заступник міського голови. На ваш розгляд виноситься проект рішення про використання орендної плати та плати за суборенду об'єктів комунальної власності. Дане рішення обговорювалося на процесійних комісіях. Вчора на спільній засіданні по законності і по майну була внесена пропозиція змінити пункт 1.4, а саме підпункти 1.4.1 і 1.4.2 замість 70% 50 і замість 30% 50. З такими пропозиціями було проголосовано і винесено на розгляд на сесію. Ясно. Ще наконечний Сергій Павлович, будь ласка. Дякую, шановний Андрій Анатолійович. Шановні колеги депутати, вчора ми дійсно розглядали це питання на спільному засіданні наших двох комісій з Сергієм Івановичем. Детально послухали керівників самих таких цікавих комунальних підприємств. І в мене ще така пропозиція. Що стосується Білоцерківського вантажного авіаційного комплексу, ну це не тільки моя пропозиція, спільна пропозиція, то надати їм цей дозвіл на 3 місяці, тому що ви знаєте ситуація, що там беззаробітні платні частина працівників. А на черговій сесії ми відповідно, там зареєстровано вже рішення, воно оприлюднення проходить, буде відновлена робота комісії депутатської і потім відповідно першу чергу зайти тоді на цю комісію на ВАК. Значить, ну, а всім іншим, відповідно, в тому єдине, що я вас попрошу, дякую, щоб не блокувати роботу вантажного авіаційного комплексу, тобто зараз, якщо 3 місяці, тобто це кінець березня, квітень вони вже будуть. Тому всі пропозиції мають бути сформовані до кінця. Пропозиції на березень, на 20 числа березня на сесію. Щоб це було, проголосувати, щоб не зупиняти роботу. Король Андрій Петрович, будь ласка. Я підтримую пропозицію, яку винесла регламентна комісія, лише я хотів зробити доповнення, що не потрібно ждати нам чергової сесії, щоб продлити термін тої комісії, що є. Є комісія Сергія Івановича профільна, яка вже зараз може працювати, тому зобов'язати керівника підприємства на цю комісію надати перспективний план розвитку на 2017 рік, для того, щоб комісія розглянула. Запрошую всіх депутатів, які зацікавлені в цьому питанні, обговорили, прийняли рішення по суті, і тоді ми до березня місяця вже будемо готові. Ще швидше буде, так. Тоді, Сергій Іванович, будь ласка, займайтеся якомога швидше. Всі депутати мають право приймати участь, будь ласка. Бабенко Володимир Миколаївич, будь ласка. Я підтримую пропозицію Сергія Павловича Наконечного. Значить, з приводу, хочу звернути колег депутатів, що у нас, ви самі знаєте, що, наприклад, технічний персонал в школах, це тепер наша проблема. Ми маємо платити зарплати. З 1 січня ця зарплата має складати 3200 гривень. А Білоцерківський вантажний авіаційний комплекс працював з одним директором, 2 заступниками. Значить, зараз він працює з одним директором, 4 заступниками. Тому для того, щоб навести там порядок, подивитися, може оптимізувати, підкреслюю, штатний розклад і таке інше, дійсно потрібно правити комісію, а поки що, щоб вони мали працювати, розібратися з цим підприємством, що там відбувається взагалі. Тому ми також підтримуємо на 3 місяці. Будь ласка, долучайтеся.
Шевченко, будь ласка. Я вчора вносила пропозицію на комісіях стосовно ЖЕКів, щоб всім ЖЕКам залишилось по 50. Я озвучила, озвучила цю пропозицію. Просто щоб переконатися, що воно враховано. Так, враховано. Пункт 1.4. Правки внесені в усній формі. Так, правки внесені. Вовкотруб Володимир Григорович. Вже озвучили. Тому я ставлю на голосування з пропозицією. Пункт 1.3, 1.4, так? Я не помиляюсь? 1.4.1, 1.4.2. А, пункт 1.4.1 і 1.4.2. Відповідно, 50 на 50 по перерозподілу. І в пункті обваку, скажіть, будь ласка. Третій пункт і до 1 квітня 17-го року. Терміном до 1 квітня 17-го року. До 1 квітня. З такими пропозиціями я ставлю питання на голосування в цілому. Прошу голосувати. «37 за, проти 0, утримались 0, не голосували 2. Поіменно? Не треба, так? Ну, два чоловіка вийшли, напевно, так. Денисенко нема, так? Все. Рішення прийнято. Наступний Дякую. Проект рішення про скасування пункту та внесення змін до додатку рішення міськради про внесення змін до деяких рішень міської ради щодо діяльності відділу державного архітектурно-будівельного контролю Білоцерківської міської ради. Доповідає заступник міського голови Гнатюк Валерій Володимирович. Я голосував за попереднє питання. Конфлікт інтересів, будь ласка, врахуйте, не враховуйте мій голос. Не враховувати ваш голос. Добре. Також. Заява прийнята. Кошляк також, конфлікт інтересів. Юрій Миколаївич. Я не голосував, але по цій причині. Ви, тобто конфлікти, і ви не голосували по цій причині. Також не голосував Петрик Юрій Федорович. Да. Наступний проект рішення. Шановний Геннадій Анатолійович, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про скасування пункту та внесення змін до додатку рішення міської ради про внесення змін до деяких рішень міської ради щодо діяльності відділу державного архітектурно-будівельного контролю Білоцерківської міської ради. Питання розглянуто на комісіях, зауважень пропозицій не було, прошу підтримати. Так, є. Будь ласка. Кошель Вадим Олегович. Вадим Кошель, «Свобода». Поясніть, будь ласка, перший пункт. Ми скасовуємо п'ятий пункт того попереднього рішення. П'ятий пункт звучав наступним чином. Вважати таким, що втрачило чинність. От саме... Ще попереднє. Ще попереднє. Насправді, коли розглядалося це питання, я акцентував вашу увагу на тому, що цього не потрібно робити, що діє є роз'яснення Конституційного суду, що якщо ми приймаємо нове рішення, то попереднє автоматично втрачає чинність. Але була пропозиція, ви так проголосували, зараз юристи департаменту, який опікується питаннями архбудконтролю, подивилися, вони сказали, у вас некоректне рішення, і за цього нам не можуть надати повноваження. Тому ми зараз приводимо відповідність. Прошу. І ще одне запитання. Чому міський, то ми викреслюємо міського голову, а лишаємо заступника? Може заступника викинути, а залишити міського голову? Тому що... Того, що... Вибачте, міський голова далі... Получається, що він звільняє і наймає на посаду, але не керує цим відділом. Дякую за питання. Дозвольте, я поясню. Це друге, скажімо так, зауваження. Друге зауваження, яке було від державного регулятора, про те, що має бути визначена одна посадова особа, якій буде підпорядковуватися керівник відділу. З міським головою було йому процес наголошено. Міський голова прийняв рішення, що саме заступник міського голови, згідно розподілу обов'язків, буде опікуватись. Хто це буде, фамілія якого буде, ну це ж не постійне. Але будуть мінятися заступники, фамілію яку проголосуєте. Да. Да. Ну, в будь-якому випадку це має бути об'єднано. Архітектура, Арбудконтроль, відповідно, це все має бути об'єднано. Ну, тут логіка є, тому що якщо начальник відділу буде по кожному, скажімо, мілкому питанню, там паркан не так поставили, чекати, коли міський голова звільниться, ну, мабуть, да. Трошки не є. Так. Якщо з точки зору роботи питань немає, я ставлю на голосування дане питання. Прошу голосувати. Yeah.
38 за. Так, не голосував один. Рішення прийнято. Так, наступний проєкт рішення. Про тимчасову заборону будівництва дороги в межах вулиці Вербицького, Панфілова та Сухоярська в місті Біла Церква. Ну, були вже тут, якась, ми вже говорили з цього приводу. Є ще запитання, пропозиції? Немає. Значить, комісія, вибачте, ви, да. Да, це треба, зараз, послухайте, ми прийняли рішення. Зараз ми приймаємо це рішення, комісія розглядає і так далі, відповідно, приймає, буде нове рішення, відповідно, скасується. Так, так. Або змінив це рішення, або скасуємо і так далі. Все, проблем не буде. Ставлю на голосування дане рішення. Прошу голосувати. За 18, проти 0, утрималось 18, не голосували 3. Рішення не прийнято. Будь ласка, поіменно. Все, я так розумію, питань немає, да? Ну, добре. Тоді наступний проєкт рішення про порядок призначення та звільнення з посади керівників комунальних підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності територіальної громади Біла Церква. Рішення було, воно набрало 22 голоси. Всю історію ви знаєте далі. Тому, якщо немає запитань, заперечень, я ставлю на голосування дане рішення. Прошу голосувати. Знаю. За 5, проти 6, утрималось 24, не голосувало 4. Поіменно, будь ласка. Так, рішення не прийнято. Переходимо до питання Різне. Так, Петрик Юрій Федорович. Шановні колеги депутати, можна з місця? Да, будь ласка. З місця сприймається? Да. Я думаю, що ви бачили в соцмережах, на фейсбуках звернення Олі Нікітюк, яка є дитиною-інвалідом, про допомогу на придбання спортивного обладнання. Це двократна бронзова призерка чемпіонату України, член збірної команди України, паралімпійської команди збірної України, і має досить непогані результати, але їй не вистачає грошей, вона не має грошей. Тому така пропозиція. Є рахунок картковий. Якщо депутати можуть із своїх власних коштів перерахувати на цей рахунок по 500 гривнів, то дитина просто-напросто зможе не просто займатися спортом тут, в Білій Церкві, а і виступить на Олімпіаді паралімпійській. Так, дякую. Тому прошу підтримати, як з вашого дозволу розішлемо вам номер рахунку. Да. Шевченко Олена, будь ласка, зараз. У мене також є прохання до всіх депутатів. В організаційному відділі лежать заяви на всіх депутатів від Єлагіної Наталії. Це дівчинка, якій 30 років, її не беруть благодійні фонди, в неї рак крові, і ціна питання 105 тисяч євро. На даний момент зібрано 27 тисяч, і тому прошу всіх, хто не виділив, будь ласка, виділіть кошти цієї дівчинки. Так, добре. Сербін Тетяна, будь ласка. Тетяна Сергійовна. Я підтримую Юрія Федоровича і прошу не бути байдужими. Вона захищає честь не тільки України, а навіть нашого міста. Може, так більше знають про наше місто. Добре, дякую. І в шансі вона, тим більше, що шанс, вона працює. Ну, це дійсно дитина, яка заслуговує того, щоб ми їй допомогли. Добре, дякую. Гейло Ігор Вікторович, будь ласка. Я підтримую пропозицію. Ми
вже скидаємо в Фейсбук і контактах, карточка вже дві неділі, там є там рахунки, телефони мами її, її особисто, там 22 тисячі гривень, вже, да, по 500 гривень і нема питань. Про, як це касається на бочу, боча в 2016 году по інваспорту не проходила, сьогодні воно вийшло як чемпіонат міра і буде проходити десь в якійсь країні, щоб людина поїхала і в Іспанії, да? Да. Все, дякую всім. Добре, дякую. Балас Юрій Миколаївич. Я все ж таки дозволю собі повернутися до питання кабелів і передачі на баланс. Я перепрошую. Я скажу, чому так. Да. Коли зараз стояло питання, що буде вирішуватися, це місяців через три. Неможливо тягнути. Можливо, на слідуючу сесію винести ці питання по передачі балансової належності цих кабелів. Нам немає, як, за який рахунок їх утримувати, ремонтувати. Так, Гребенюк Руслан Іванович, Анатолій Васильович, будь ласка, Кравець Анатолій Васильович, будь ласка, протокольне доручення, терміново підготуйте прийом і передачу на баланс РЕСу, дане питання, до наступної сесії. Що? В робочому порядку все з'ясуєте. Терміново просто підготуйте документи і подайте на сесію. Так, Гончар Анатолій. Дякую. У мене є дві репліки. Перша, це Геннадій Анатолійович заявив, що на сайті міськради є інформація про витрати всіх комунальних підприємств. На жаль, це не відповідає дійсності. Я думаю, що просто Геннадій Анатолійович, а хтось із працівників... Про звіт звітує міськвиконком, в тому числі відділ капітального будівництва, в тому числі управління житлово-комунального господарства. Звіт про. Я не сказав комунальних підприємств. Добре, ну тоді про прохання, щоб там... Я сказав про державні кошти. В комунальних підприємствах не державне. Добре. Друге питання я хотів сказати, не завершив. Поки тривала сесія, наша депутатська група за Соборну Білу Церкву поповнила ще на одну людину. От, запрошую інших депутатів до об'єднання. Давайте покажемо, що ми можемо гуртуватись і спільно будемо працювати на благо міста. Дякую. Да. Дякую. Головне, щоб запрошували на комісію всіх. Бабенко Володимир Миколаївич, будь ласка. Я звертаюся до Геннадія Анатолійовича Дикого з таким проханням. Там були у нас так звані екологічні кошти. На ці кошти були закуплені заслонки. Вони, значить, за нашою інформацією, мають бути в управлінні комунальної власності. Хай вони нам доповідають, на якому складі вони там лежать, ці заслонки. А якщо, не дай Боже, вони були передані Білоцерків вода, значить, і не сплачені Білоцерків водою кошти за ці заслонки, то хай теж доповідають, що ми передали без рішення міської ради, виконкому, і ці заслонки стоять на Білоцерків вода. Тому що це куплені за бюджетні кошти заслонки. Хай вони розкажуть, де ці заслонки знаходяться. Я розумію, тільки ви маєте на увазі, якщо Білоцерків вода їх купує, це є їхньою власності. А на сьогоднішній вся система водопостачання і відео відведення є власністю громади, територіальної громади міста Біла Церква. Дякую. Але хай вони доповідять. Розкажуть. Будь ласка. Бабенко, будь ласка, Володимир Миколаївич, включіть мікрофон. Надали відповідь, що воно рахується за виконкомом. Хай тоді Дикий Геннадій Анатолійович пояснить, де воно, на якому складі виконкому знаходиться. Ми хочемо подивитися на них. Я вам дам відповідь, я тут не можу. В місті багато задвижок. Зараз вам терміново відповісти. На складі вони мають бути. Я ще раз скажу, я зараз терміново вам не можу відповісти. Кожну задвижку в місті Біла Церква. Геннадій, прошу слово. Борис Михайлович, будь ласка. Шановні колеги, про нашу внутрішню роботу. Перше, дисципліни немає. Скільки раз говорити за те, що фотографії принесли? Будь ласка, готується нове посвідчення. Раз. І на сайті в електронному або в звичайній формі. Де ще третина не здало. Будь ласка. Далі. Звіти.
Звіти окремі депутати вже здали, ви бачите, що вони є на сайті. Багатьох звітів немає. І крім того, багатьох немає повідомлень про те, коли ви маєте робити зустрічі із виборцями, із звітуванням. Це потрібно зробити до кінця місяця, час вже збігає. І останнє. Вчора я дуже вдячний Котрубу Володимиру Григоровичу. Він вніс багато питань, які стосуються регламенту. Ми із юридичним відділом подивились, переважна більшість от потребує того, щоб їх внести як зміни в регламент. Давайте, будь ласка, щоб подайте ще хто, який має пропозиції, щоб ми вже в одному сконцентрували і десь на наступній сесії могли б це прийняти от такі зміни. Дякую. Вовкотруб Володимир Григорович, включіть, будь ласка, мікрофон. Геннадій Анатолійович, шановні депутати, є пропозиція, така прохання, дивіться, коли стало питання про голосування про ставки рентної плати, так, частина наших комунальних, керівників комунальних підприємств, і Юрій Федорович Петрик, я бачу, так, і Сергій Іванович, сумнівалися, правильно, конфлікт інтересів це чи не конфлікт інтересів. От цікаво, щоб юридичний відділ дав чітко роз'яснення для всіх депутатів, що є для депутата конфліктом інтересів. От голосування, наприклад, за ту саму оренду, наприклад, по ЖЕКу, це є конфліктом чи немає? Якщо рішення, ні, подождіть, за рішення в цілому голосує, не конкретно за одне питання. От це дуже таке цікаве питання. От, допустимо, це ж зрозуміло, що якщо конфлікт інтересів і є порушення, це протокол про корупцію, то є пропозиція, що можливо через комісію законності все ж таки юридичний відділ сказав, які саме питання для депутата міської ради є конфліктом інтересів з наведенням конкретних прикладів. Да, і можливо є вже рішення яких-то судів, щоб ми це врахували. Сергій Олександрович, я попрошу, ну як довідку, можливо, бо це комісія одна, а довідку для депутата підготуйте, будь ласка, висновок юридичного управління, де би було депутату кожному роздано і було зазначено, в чому йде, передбачається конфлікт інтересів, ну і щоб не виникало надалі питань і протоколів про корупцію, не дай Бог. Так, просять слово, надаємо? Да, будь ласка. Підійдіть до мікрофону, будь ласка. Так. Дайте мікрофон, Сергій Павлович, будь ласка. Коли ми розглядаємо питання звіту про виконання бюджету нашого міста за 2016 рік, у таблиці 2 приводяться такі дані. Значить, транспорт, залізничний транспорт, послуги міського електротранспорту, компенсаційні виплати, інші послуги, пов'язані з економічною діяльністю. Але автотранспорт не включений. Дякую за увагу. Добре, дякую. Справа в тому, що ми плануємо все-таки, ви знаєте, уряд прийняв вже рішення про єдиний електронний квиток, коли будуть обладнані і автобусні маршрути, на тролейбуси вже встановлюється дане обладнання, автобусні, тоді ми будемо мати чітко для себе бачення, кому скільки і кому перевізнику, скільки компенсувати. Залізничний транспорт, ті документи, які нам надають на пільгові перевезення, чітко з указаннями, да. От, тому, так, наконечний Сергій Павлович, да. Наконечний Сергій Павлович. Дякую, шановний Геннадій Анатолійович. Тоді принагідно я би хотів, я бачив, сьогодні був Руслан Сергійович Степанський. Чи можна звернутися до нього? В Фейсбуці вже поширили інформацію про додаток Приватбанку мобільний. У нас впроваджується зараз система електронних карток і плюс... З додатком буде, да. Це що, вже дуже це багато я вчора був на онлайн, так. Да. Вчора був на онлайн-раді, розглядається питання. Дякую. Також, щоб це було поповнення Приватбанк, ну, через системи відповідні. Бабенко Микола Володимир. А я хочу, щоб ви попливали на Руслана Степанського, тому що він вам обіцяв і громаді міста, що до 1 лютого будуть ходити оці тролейбуси, значить, гармошки, які ми закупили і каруси. До 1 лютого це було відео. Ви там були, Геннадій Анатолійович, в тролейбусному управлінні. Це перше. Щоб 1 лютого вже наступило, вони поки що не їздять. Оце ви, щоб зрозуміли. І друге, я йому казав вчора на комісії, ми прийняли декомунізацію.
Ви це знаєте, вулиці перейменували. З Ломчинського, наприклад, на Чорновола, Гординського на Небесної Сотні. Прикро, коли їзде четвертий маршрут, і там збоку це написано зупинки. Гординського, Сломчинського. По-перше, ми не патріоти в такому випадку, а по-друге, у нас є гості міста, і вони, ми перейменували, вони дивляться на це і кажуть, де ж тут відбулася декомунізація. Це хіба так важко замінити ці таблички? Так, протокольне доручення транспортний відділ звернути на то увагу і поміняти, так, змусити перевізників поміняти таблички. Так, все, немає питань? Тоді всім дякую, сесію закрито, дякую за роботу. Наступна сесія? 23-го. 23-го чергова. Слава!